пригода. Хочу спати, мені холодно. Я не збираюся більше з тобою розмовляти ніколи в житті. Далень. Сашко, ти вдарив машину? Так, я зачепив машину. Автомобільний спонсор – лідер прокату авто в Україні Sixt.ua. А від підйому майже рік вже прожито, і ти за містом вже колоситься жито. Тим житом весь простір вкрито, це наше літо, кабріолітко. Уже так спекотно, і я не знаю. На кадр треба навпаки застебнутися. А так хочеться скинути з себе весь одяг. А чого нам треба защебнутися? Давай, дай сексу! Воу. Припиніть, ми їдемо на святу землю, на мою батьківщину, на Запоріжжя. Ага. Я ж душі ти, козачка. Новороздольська, я все більше думаю, що ти циганка. Руку дам, в тебе всюди коня, батьківщина. Стріла у мене, і поїдемо вдвох, степ широкий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий. То взагалі ти мала спати, якщо ти козачка? Я батьківщина фізична, а я душевна. Я впевнена, що Запоріжжя – це моя батьківщина з попереднього життя. Взагалі-то нам на Хортиці, але треба спочатку забрати ту дівчину, яка нас запросила. Ти знаєш, що козаки були видатними майстрами польового бою? Тобто, здається, Боплан в своїх спогадах, інженер, писав, що в морському ділі козаки були дуже вмілі, на конях не надто, але от в пішому бою то було щось ще. Вони то як вози обставлять, їх ніхто не міг взяти. А ще в них була своя система стрільби. Один козак заряджає, другий посередник від того, що стріляє, передає тому, що заряджає. Таким макаром вистрілив, віддав, забрав. Вистрілив, віддав, забрав. Стосунки козаків дуже схожі на стосунки між нами тримав. Вистрілив, забрав, віддав. Я все забираю. І погане, і хороше. Боже, крила промалювали щойно. І німб тко. А от цікаво, козаки, які їхали на війну, вони з собою брали якийсь одяг? Вони ще й були дубові. Козак з собою, коли йшов, брав трошечки грошей, а все решта залишав у якійсь схованці. А якщо він не вертався з війни, то де ж цей скарб залишався захований? Так от кажуть, що в районі Хортиці, ну просто тих схованок з козацьким скарбом кишить, але ніхто не може його знайти. Запоріжжя. Козацька душа України, місто чорної металургії та зелених прадавніх дубів. Саме Запоріжжя подарувало нам лисих секс-символів Гошу Кусенка та Влада Яму. І завдяки йому весь світ знає, що запорожець – це не лише бравий воїн, але й шедевр автомобілебудування. Ір, дивись. Ви Іра? Так. Ірочка, привіт. Іра, привіт. Оля, Саша, Сергійко, привіт. А ви? Подружка Іра. Юля, сестра. Юля, то ви це. Боже, які красиві. Дівчата, давайте. А поїдете з нами на Хортиці? Звичайно. Сідайте, сідайте. Притулить, подай руку дівчині, що там знімає. Давай лапу. Дівчата, командуйте, де на Хортиці. Прямо. А я так заскучила за жіночим товариством. Я побачив цих дві красиві сестрички і подумав, може висадимо Ольку Саня на Хортиці і поїдемо далі по Україні з Ірою і з Юлією. Ні, Олю з собою. Олю з собою в багажник. Ні, ми без Ольки нікуди. А ви на Хортиці були? Я не був. А я не була. А я не пам'ятаю. А я якось був. Їдете? Куди? Ну, якщо скажете, то поїдемо. Будете кататися з козаками справжніми? Я сам козак справжній. Ні, ти ще не справжній. Але є сподівання, що ми на Хортиці з тебе зробимо справжнього козака. Прогрес наліво. Боже, як красиво. Красиво. Запорізькі козаки. Нам наліво.
Запорізькі козаки. Сімки мене. Да. Боже, ослик, ослик, дивись. Ти знаєш, що на мене в 7 класі прозивались Ішак? Знаю. Ну, то мій брат стоїть. Ну, стань, Саня. Ну, встаю, пішли до Віслюка. Спитайся, як в нього справи. Який ти класний. Ну, просто супер. Дивіться, він як зайчик. Це відпочинок, який перейшов в проект. Єрей, я не знаю, чи Віслюку можна банан, але спробуй. Добрий день. Добрий день. Скільки ми вам виніс за вхід? З людини? Ні, з транспортного середства. Клас. Велосипеди. Ні, дівчата, ви... Піші прогулки без ні, ні, ні. Добрий день, козаки. Добрий день, козаки. Добрий день, шановні гості. Боже, вам же ж душно тих шапках ангорово. Будуть там коні, будуть там коні. Будуть, все буде. Тобто ми заходимо на Запорізьку Січ? Ні. Це кінний театр. Січ буде пізніше. Боже, мальви. А це курі. Кузня, тут ковай. Кузня, почекай. А то правда, що якщо козак справжній, то підкову розгинає і згинає руками? Ну як схватить? Не шкода підкови? Ти що? Пожаліє руки. Бачите? А вона, от вона була більше зігнута. Да, менше. А я розігнув. Стало більше. Івасика та Лесика прийшли до коваля і зробили відьмастіго. Чуєте? Притула, Фреймут. Оля, Оля, подивися, що він робить. Воно китається! Турки йдуть! Сашка, а чого ти там заліз? Для чого? Ну цікаво було, як сидів тут. А хто там козак сидів? І дивився, як йдуть сидів туркичні. Козак в степу, дозорний, і якщо тільки бачить татарва йде, він зразу палив багаття. Татарів. І хлопці бачили здалеку, що йде татарва. Все, пішли. На території кінотеатру є такий критий музей прасок. Як каже один хороший чоловік, музей рекета 19 століття. 250 різноманітних експонатів зі всього світу, але на кількох з них хотілося б зупинитися окремо. Ось, панове, спиртова праска. Ось сюди заливався спирт, ось тут підпалювалося, так просувалося. В Україні спиртова праска не прижилась. Зрозуміло, по яких причинах. Ось це газова праска. Включалася до газової труби, щоб газ горіло і прасувало. Найбільше мене порвали ось ці маленькі прасочки, які були придбані у Відні на Толкучці. Це для манжетиків. Сю-сю-сю, манжетики, дуже смішно. Є що помацати, є на що подивитися. Я от людина, яка байдужа до прасування і ненавиджу цю справу, але ось тут потішився дуже. Добрий день! Раді щиро вітати вас на цій святій землі. І ми дуже раді. В острові Хортиця, колись запорозького козацтва, ми запрошуємо до козацьких розваг. Ось так гримне. Тільки молодому тому не давайте бити. А посміхається немов останній раз. Притула, страшно. Тихо! Ні-ні-ні, говори. Оту руку дійсно можна опустити. А саме правильно.
випити треба? Треба. І шаблюки. По старому козацькому звичаю. Так і було. Тримайте двома руками. Ось так перед собою. Щоб калих не впав. І до останньої краплинки. І під ваші оплески. Давай, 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 давай. Пий до дна, пий до дна. Ой, пішла, пішла, рідненька. Я перевірю все-таки. Хоу! Прижилась. А мене гірше. Ай, добре, шановний, проходьте. То я козак? А то? Чи який козак? Козак Сірошка. Так моє самого останнього здоровення. Та от я вже бачу. Ова! Ой, добре, молодець такий. Батьку, а всипте йому. Добре, добре. А всипте мені, батько. Батько, ти бачиш, як він сидів, реготав? Реготав? Реготав. Гріх маю, реготав. Зараз ми порегочимо. Ой, дійсно. Засоби безпеки. Чуєш, батько, це ж чоловік. Ой, я не те, мабуть, ховаю. А давайте козаку очі запрошуємо. Давай, тоді вже й мені. Головою не махай, Саня. Ей, ти чого? Ей, я що робиш? Я тут! Він ось. Де? Ти нічого не бачиш. А він стоїть ось там. Ось такий. Ось таким. І ти ось так не бий. А не такий, такий. Та ні, ось такий. Метри 61. Добре. Бачиш? Ей! Бабай! Закрий оці! Дійте, козаки! Так, а може й гостю? Гостю, бачу, щоб з переляку. Ай, ти би випадав. Ай, дійсно. Ось так, що дійсно, щоб з переляку не повилазили. Козаки зав'язали? Зав'язали, бачу. Тоді відходьте, щоб кров'ю не заляпало. Відходьте. Почекайте секундочку. Ось добре. Ой, погляда, шапчина куди полетіла. Блін! Це що таке? Все, до зустрічі. До зустрічі, шапчина. Ти молодці, Сашка. Сподобалось всім? Слухай, Саша, а ти не знаєш, скільки це коштує? Так, увага. Коштує 60 гривень. Виступи щовечора. Буває навіть по два виступи. Вони ризикують життям. А це правда. Всі це хлопці... ж каскадери, це спортсмени. Це каскадери, причому найвищого гатунку. Зараз таке покажу. Боже! Ходімо. Ай, да. Ще покажи. І тут ще цей. Тут ще є ресторан, можна приїхати з дітьми, поїсти, посидіти. Ти пішли і показуєш, Саш. Ходіть, ходіть. Справжній козак нікуди не спішить. Листу як чим чекує. Можна до вас гості? А що це таке? Розкажіть, будь ласка, моїм друзям, що то є. Цього чайку дістали з дна Дніпра у 1999 році, а бригантину у 2005 році. Так там, значить, ще багато таких, якщо тільки з 20-го століття почали витягувати. Ну, за нашими даними, біля Хортиці в той час знаходилось біля 400 судів. І більшість з них затонули, тому що була дуже сувора зима, за ними ніхто не доглядав. А реально, ну там з аквалангом, наприклад, зануритись і побачити. Це нереально. І от зараз якраз вам пощастило. От завтра, післязавтра планується підняття ще одного судна. Ми так. Під воду підемо? Ну, якщо пощастить, звичайно. Я не полізу, бо я боюсь під воду. Я полізу. А його відправимо. І я поліз. Приймо, ти дайвер? Я опускалась, але правда в океан. Там було досить темно. Ну, дивлячись на які глибини. А то були Мальдіви, там. Там дуже темно. Та на Мальдівах, коли темно, це так романтично. Я, до речі, перший раз буду занурюватись в прісноводній воді. Дякую, за те, що мала колежана в Запоріжжі. Дякую. Дуже приємно. А де ж ті обнімашки? Давайте я буду Олег Фрим. Тепер ви її справжні подруги. Дякую. Ти знаєш, де я обіймаюся. Приїжджайте ще, дуже приємно з вами. Залітайте до нас знову. Панка. Тримайся. Ну що? Спокойно. На Січ? На Січ? А куди ти? Острів Хортиця.
Одне з семи чудес України. Святиня для кожного справдешнього українця. Побувати тут – такий же священний обов'язок для кожного українського мужчини, як посадити дерево, збудувати дім і виростити сина. Бо хто не був на Хортиці, не пив чарку з шаблюки та не обіймав 700-річного дуба, той не козак, а Філіп Кіркоров. Дивись. Оля, знаєш, що це? Це острови. А за ними? Міст. Міст? Не міст. Дамба. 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 Вона водичку зупиняє. Гідроелектростанція. А, це ніби штора у театрі. Так, яка виробляє ще й світло. Це геніально порівняти ГЕС із шторою у театрі. Ой, чекай, бо дядько козак зараз як рубане шаблюкою. Доброго дня, козаки. Добрий день. Ради вас бачити. Добрий день. Це Оля, вона рада вас бачити. Пускають зараз нині дівчат на січ. А раніше не пускали? Раніше не пускали. Чекай, давай зразу подивимося на козака, який має на собі і кольчугу, і шаблюку, і пістоль. І як все-таки правильно, пернач чи бунчук? Чи шестопер, чи пірнач. Ну це, значить, що я тут головний серед... Ну, нас... Ви головний? Да. Понятно. Ой, а тобто, якщо я забираю, можна я потримаю? Юрій. Да? А тепер я головний. У мене такий історичний момент. Все, що зараз я побачу фізично, все це я бачила у підручниках історії. Я така рада, пішли. Дякую, що ти мене зловила. Гурт козаків, у нас всього 5 чоловік. 5 козаків? Так. Да. Раніше ми вершники виступали. А ви тут живете? Ні, ми живемо в Запоріжжі, але ж тут, ну, працюємо. Це робота. У вас в трудовій книжці написано козак. Козак. Да. Козак Юрко. Де? На Січі. Козаки були такі гарно вбрані. Це дуже стильно. Ну, що? Ось цей обладунок, часть обладунка польського гусара. Тобто це... Тобто ж я убив гусара, зняв. Те, що мені не потрібно, викинув. Це важке. А те, що мені потрібно було, я одяг. Це що, курінь? Це тут зберігалася зброя, гармати. Тут дуже класне місце, щоб сфотатися. О, гармати, дивіться, зараз постріляємо. Ось це місце, де точно, ну, всі будуть знати, що це Запоріжжя. Ну. Сфоткатись на фоні цієї краси дуже просто. Вхід 9 гривень. О, це правда, музей. А ви давно обстрілюєте ГЕС? Представте, коли не було ГЕС, і ось тут гармати стояли. Тому що вони прошивали любе судно, котре виходило зверху. Там, ну, це верх, а туди низ. Ага. Да. По центру обов'язково була церква, правда? Добрий день, козаки. Добрий день. Добрий день. О, козаки. Добрий день. Доброго дня. Виктор, давай гармату. От скажіть їй, от зараз ви скажіть їй, що в мене правильна зачіска. Але вона була правильною в 17 столітті. Правильна в мене зачіска, а? Тільки вуса не ростуть так, як у вас. Ну що, давайте гармату. Запалене все. Ой, Притул, дивись. Справжня гармата. Це рогатка. Ой-о. А можна? Скажімо так, ще рушниць туди не було. Можемо сказати, це прототип такої ручниці. Рушниця – це ручниця. Це невеличка гармата, вмонтована, називається гаківниця. Тобто ж її використовували при штурмі. Представ, як проломили якусь дірку, да? І там засіли і стріляли. То цією гаківницею можна було виломити, ну, вибити їх оттуда зразу. Він бігли, той поставив, той зверху, чух-бах, тух! Хто буде стріляти? Я! Заходь туди! Давай, я заходь ні! Туди. Я хотів, але хтось... Рота відкрийте! Рота відкрийте, щоб... Це ж правильно. Слухайте, ви хоч би попереджали, що мені вухо заклали. То як так можна? Ой. То ж сказали рота відкрити. Ти що чим слухаєш? No! Що? Чуєш? Що? Я знаю, а я як Жан-Клод Ван Дам в фільмі «Кровавий спорт». No! Шаблі. Це символ козака. Просто хто попало, з такою зброєю не ходив, так? Тільки, ну, якась шахетні люди ходили, чи козаки.
Ми вам покажемо зараз однією шаблею, як можна було захищатися, нападати, і одразу двома. Одна пішла. Притула. Хлопчики, бережіть себе. Приїхали. Це захист. Іншою рукою. Якщо поранили у праву, перехопи у ліву і працюєш так же. Хлопці, ви дали браво! Це просто не перевершено. Обома руками одночасно. Так звані двуруки, то за ній. Це захист. Як спереду, так ззади до нього підійти неможливо. Як я так мрію? Як я мрію так захищатись від вас? Знаєш, ви тільки щось не то, а я. Ого! Ой, Юр, дякую. А є якийсь захист? Почекай, сядь, будь ласка. Оля, я б на твоєму місці зараз не бігав. Поїхали! Боже, іскри йдуть. Ой, слухайте, досить! А ну не битись! Досить! Де жінка? Жінко? Де жінко? Ти що, здурів? Де жінко? Ти ж... Відійди зараз на чергу! Візьми туди! Браво! Не слухайте дівку, бийте здалі! Ну що ж ви так себе не бережете? Ну, Юрка, ну як ви можете? Паши, ми вам покажемо. Почекайте, ще не покажемо. Ні, переходимо в інший зал. А якщо жінка хоче вдарити чоловіка за те, що він їй дуже багато всього зробив? Ляпаса, вдар мені, так... і хай те попустить. Є якийсь такий прийом, отакий? Тримайся. Ой, прийом. Дуже добре. Так? Ну давай. Що стріляє? Ну давай, то стріляй. Ну давай. Ну. Ми ну давай! Зараз дамо тобі зброю, а можна... точно буде боятися. Це гостре. Це гостре, ну то ні, Саш. Наша Оля б'є не дубиною, а словом. Ось цей топірик справжній. Тобі ж, ну, початок 18 століття. Називається інтербейл. О-хо! Смотри, якщо ось ця частина... Використовувалось, бач, в 19-20 сторіччі як пожарні топори, щоб ну, на пожарі щось загасити. Але ж перше ну, призначення цього – це пробивати важкі обладунки. Ну, ти ж таку кольчугу проб'є і кірасу проб'є. Можна було і лівою, і правою кидати. Так ти ж! Зараз буде такий кидок, який має назву по-македонськи. Відразу з обох рук. Да! Я вам покажу більш велику сакіру, штурмова сакіра. Ой! Ова! Так ти що? Ну це пробиває любий обладунок. Можна кинути сакіру? Сакіру, одну кину. З лука я вмію стріляти. Як серед козаків були так названі пластуни. Так. Пластуни – це такі козаки-розвідники. Оля, бачила? А, Саш, нас тут своє кіно. Ой, так лежало. Секунду, ні, пристав, якби тут був камиш чи трава, їх було зовсім було б не видно. Тихо, безшумно підкрались, відстрілялись. Такі класні. Хлопчики, це так красиво. Клас. Так, ліву ногу вперед. Ліву. Ліву. Да. Все, поїхали. З першого разу. Отлично. Отлично. Не підкручувай кістю. Ага. Кість не працює. Поїхав. Отлично. Пане атаман, приймайте роботу. О! Не тим боком. А, о, низько. Хорошо, зараз, зараз, низько. Піде. Чуть вище. На! Отлично. Йоу! Ще раз. Сам. Оля, відійди, бо в мене сокира. Давай, дякую. Поїхали. Ай-яй-яй. Повалився. Сильніше. Вот. Готові! Би! Ай-фай. Браво. Ну що, пошли, зараз вас навчимо. Давай, давай, давай. Залп гармати, пана там. Моя а. Черга. Саша, боїшся? Скажи чесно. Чо? Бо я ж дурний. Чого боятися? Увага! Можна? Давай. Йо! Ще раз можна, ні?
Це вже буде за гроші. Звинить! Скажи мені, милий друг, а какого мухи у мене жужжит? А? А вот ты не угадал. У меня жужжит в обоих ухах. Нам бы мишеньку. Я хочу с Сашей об заклад побитись. О! Хто з нас попаде по кабачку, той молодець, а хто не попаде, той кабачок. Той виконує бажання іншого. А які бажання будуть? А розберемося, я ж не знаю, раптом я не виграю. Ще душі. Ще натягуємо, ще. Та де там сили нема? Нічого, полетіло щось. Мемо. Навмання. Смикнув рукою в кінці. Так, краще. Давай кабак. Близько! Ну що ж таке? Кучно б'є, га? Ти просто, Сашка, нижче зростом, йому важко. Встань на носочки. Остання стріла. Давай я. Ти йди. Давай разом, по команді, Саш. Разом. Нічия. Шабля, вона гостра. Ось дивиться. Ага, красота. А зараз дивиться, будь ласка. Спробує на руці у мене зрубати його. Не треба, будь ласка. Ну, треба! Зараз у тебе зрубати. Давай, я вірю в тебе. Оля! Ви мені пальці не відріжте, я ж піаніст. Та ти що? Раз, увага! Ось так нормально. Палець убрали. Куда? Брали палець сюди. Ось так. Все, не бойтесь. Берите дітей. Жива! Ура, я жива! Три, чотири! Боже! Боже! Ще я вам покажу ще башню. Башню, покажіть нам просто три. Гайда на вежу! А куди ви нас ведете, пане отамане? На башню. А башту? Давай ти будеш іти, а я насолоджуватись. Саша! А я жартую, дивлюсь в бік. Ще разочек. По кому б'є дзвін? Що-що? По кому б'є дзвін? Сашенька, дивися, для тебе найменший дзвоник. А можна я? Туди. І тут я такий. Жінка таку мелодію зіпсувала. Ми зараз на сторожовій вежі, а під нею пасеться кінь. Конник. Ну, гляди, гарний, осідлений. Руско-турецька війна при Петру І. Козаки тримали тут оборону. Тут було маса святилищ. Отут ми, їх видно, ось вони. І тут їх дуже багато. Оце справжні? Абсолютно справжні. Тобто тут язичники молилися богам. Так, да, багато тисяч років. Дядько Юрко, спасибі. Дякую ми, вам. Ми через новий враження. Канал звертаємось до всіх наших глядачів, що якщо ваша дитина ще ніколи не була на Січі, то приїжджайте до Запоріжжя і на острові Хортиця знайдете дядька Юрка, його братів-козаків. І абсолютно в доступній формі вони вас ознайомлять зі всім тим, що ви проходите в школі, але на собі. Закручі за темно. Хлопчики, я думала, козаки залишилися у наших спогадах, в підручниках історії, а щойно ми до них доторкнулися. Ось він кабачка рубав на моїй руці. Я б хотіла цю мить закарбувати назавжди. Ти бачила свою каблучку на руці? Думаєш, мені не боляче? Емоції, ви розумієте, що це круто! От так хотів сказати щиро і задоволення, що в нас до тебе є подарунок. Так. Так. Поглянь, он в ту камеру. Це де? Зараз буде. Кліп. Все приходить і іде. А козаки
то навіки. Ой, чий то кінь стоїть? Кінь. Сивая гривонька. Сива. Сподобалась мені тая дівчинонька. Sweet baby. Сподобалась мені тая дівчинонька. Real chica. Не так та дівчина. Girl. Як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарна я, на коня рученьку. Put your hand to the air. Подай же, дівчино, подай же, гарна я, на коня рученьку. Ага, ага. Дівчина підійшла. Come, my baby, come, come, my baby. Рученьку подала. Я не знала. Make love, not war. Це Дніпрогес. Уявіть собі, цю споруду зробили в 1927 році. Вона тоді була найбільша в Європі. Ай, ти руку витягнеш. Потягуйся, потягуйся, потягуйся. Сашко. Потягуйся, потягуйся. Руки ну що, в атаку? Реймот. Боже. Боже. Так, тримайся за поручні. Сидень. Ми тимо чи тимо? Привіт. А на яку глибину ми будемо заходити? 200 метрів. Хрущ! Хробаки! Хлимаки! Це тече така, Сань? Ого, яка тече, круто! Ось, ось, перевідне течення. Віж, вода росте там. Це добре, тому що принаймні щось буде видно під водою. Ой-ой-ой. О, о, маєш. Чекайте, ще тут поняли. Чекайте, чекайте, нас мужчина стоїть. Саш, допомогти? О, яка теща, клас. У вас там нормально все? Зараз все нормально. Подиматися на борт, не стоїмо. Не стоїмо. Добрий день вам. Добрий день. Здрасте. Вибачте, що потурбували. Просто дуже хочеться ребятам подивитися, де ж та чайка розвалена. Та що думаєш? Там гадюки і педали, я не знаю, що, що страшніше. Давай бомбочки. На бульбаш. Це не бомбочка, бомбочка була. Рейма, камон. Ай, добре. Що, камон, нам треба красиво її дати. Давай покупаємо. Не буде купати, я бриджусь. Питання нескромне, ну ми вже балакали про те, що... Ну, козачки ж десь зникали то все, ну, має лежати купа золота. Оля дуже хоче нові сережки. В минулому році знайшли меча. Так? Да, який, ну, можливо, це меч з найближчих людей з оточення Святослава, або, можливо, навіть він їм міг користуватися. Або чого так? Унікальний. Ну, тому що він надзвичайно багато прикрашений, там надзвичайно високого рівня художня робота. Він зараз завершується реставрація в Києві. Зараз нас відбуксують, стали на якоря, розтяжки, все буде гаразд. І ми з тобою під воду. Ти будеш відганяти змій?
Да. Мені от принципово, аби тільки не змії і не трупи. Все решта можна витримати. Від змії відганяти змії – це дуже складно. Вони ж до тебе линуть. Ну а поки Саша і Оля пірнають під воду, щоб подивитися на човна, я трішки покажу вам Дніпро і все, щоб обидва його береги. Погнали. Отут ще скеля, там вже висотки, а вон там вже, власне, дамба Дніпрогаз, перед якою стоять пороги. Ну, тобто все намішано в одному місці. Суперово. В принципі, можете собі дозволити таку розкіш, коли приїдете сюди. А у вас, власне, на Хортиці знаходиться ота така, як мальована Запорізька Січ. Звідси видно церкву якраз, бачите, посередині. Дивно, люди плавились століттями і не знали, що під їхніми ногами козацькі скарби. Я тобі скажу, в 99-му році спустили Дніпрогез. І цим шаром змило всякий цей мул і розкрився новий ландшафт під водою. То знайти меч Святослава 10-го століття – це дійсно знахідка. Ну дивись. А я б його не віддала. І поки я в абсолютній тиші насолоджуюсь величчю Дніпра, та цими краєвидами Оля і Саша в цей момент пірнають з аквалангами за древньоруським човном. Як складеться їх подорож під водою? Ну, Сашкою тут все зрозуміло. Він у нас, чувак, активний, він пірнає. І тут збоку вилазить величезний сом. Але Саня – сміливий хлопачка. Він вискакує зверху на сома, ловить його на вуса і починає на сомові по дну, як на коні ганяти. А Оля бачить, що намула піднімається і думає собі, це ж, мабуть, цілюща намула. І починає себе мазати тою намулою. Він повертається, а Олю не впізнати. Він... А Оля каже, то ж я, і обличчя так водичкою змиває, але то не справжній фреймбут, бо вона з хвостом і стала Оля русалкою. А Саша взяв руками голими і сам того човна витягнув нагору. І тут виходить мер Запоріжжя, пан Сін, і каже, Саня, будеш почесним жителем Запоріжжя. А Олі він цього не зробив, бо вона лишилася на дні русалкою. І бачили її наступного разу вже аж в Мальдівах на пляжі. Це рота! Отак легко бути жінкою. Ти можеш сказати, боюся, не хочу, а чоловікам вже це не пасує сказати. Волосся поправ. Я волосся треба забрати. Обпістрижися, хотів тобі сказати. Там буде зліва від тебе величезна металева конструкція. Ага. А справа буде з цілого дерева видовбаний човен. Намисто, якщо бачиш, Олександр, то бери. Тільки обличчя змінюється в масці. Так, який був симпатичний, тепер на кінці. Ну як? Сашка, ну як? Крут! Та? Ти... Бачила про Жака і Кусто? Бачила. Фільми? От я такий зараз був. Реально просто. І що там? Розкажи. О, я зараз не... Я тобі скарб приніс. Який? Я знайшов тобі скарб. А вуха не дуже такого? Та нормально, 5-6 метрів. Та, ну тобто не дуже. Скарб, готово? Хоч? Ось це посунули. Реальний скарб. Реальний скарб. Ай! Боже,
На свою руку. Скарб! Сашка, пішов звідси. Не впустив мене. Ну то що ти? Та чого він тебе вкусить? Вики в ньому пишете. Ну для чого, Тинель? Це хто, кальмар? Ні, випустимо. Лобстер? Дніпровський. Дніпрі лобстери, приймо, ти клетку маєш. Давай випустимо, на випусти. Візьми ось тут, він тебе тут ніколи не вкусить. Давай, я. Ну давай, не бійся. Ось тут, де я тримаю, не вкусить. Молодець. Тут унікальна точка. Ну, здавалося, що такого? Заходить принцеса Дніпра в шлюз. А я вам скажу, є чим пишатися. Цей шлюз на Дніпро ГЕС найбільший в Європі шлюз. От найбільший і все. Бачите, яка махіна може зайти? Де ви ще таке знайдете? Ну і, власне, тут же ж одразу коло шлюзу знаходиться місцева окраса. Це Запорізький Ніагарський водоспад. Якби я був Оля Фреймут, я б вам сказав, що тут дуже цілюща вода. Але, скажу чесно, пить не рекомендується. Так, ну а поки ми тут катаємося, тут дівчинка вон на банджі звисає. Привіт! Стрибала? Стрибала? Злякалася? Не встояла? Як звати? Як? Настя, а скільки це коштує? 150 гривень? А воно варте того задоволення? На 150, а? Подівайтесь наверх, попробуйте. Бери зарубник. Відпусти! О, Боже, как ты... Вымайся за канат. Оля! Не та мотузка. Ти зараз підеш до того понтона. А, то кажіть. Оля, льогочник не винімай. Не винімай, тримай його в роті. Коли вийдеш сюди, то не винімай. Як Оля топиться. Оля, Оля, засунь його в рота і дихай. І не витягай його ніколи. Та я знаю, я так і спущуся. Це на то. Ти про це не думай. Можна не винімати. Вот, пішла, пішла, пішла. Ну що там? Вона така дерев'яна. Ти не повіриш, це дуб. Вона така, як ти. Наче пломба. Ну бігом, перші враження. Чекай, а де мужики з намальовати? А в йому справжні джентльмени. То пальто знає, мій ласт. Добре, що не відкинула їх. Клас. Сюди, сюди. Дякую вам, так красиво. Назад, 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 тримай. Сіла. Жива? Як там цікаво. Я так от доторкнулася і загадала бажання. Ти забагала, щоб туш не потекла, так? А воно не збулося. Зараз дуже красиво. Та ну, розкажи людям, будь справжньою, які окуляри. Що бачила? Бачила малюсенькі ракушки, так, а човен бачила? Немає бурулів. Човен? Там отака металева тареля стоїть під носом. Так. А з боку дерев'яний човен, він так занурений в саме дно. Ну так, на дні лежить. Фреймонт, are you happy? Так, дякую. Ти доторкнулась до історії ще. А мені потім ви скажете, скільки років? 10-11 століття тобі так. Тобто Святослав може на ньому? Це човен княгині Ольги. Так, Вакарчук, Святослав Вакарчук. Друзі, а де притулок? Ну, брехати не буду, якщо чесно, то страшно. А то? Страшно. Кажи сюди на камеру, що ти. Що на камеру казати? Я стою, ледве стою. 5, 4, 3, 2, 1. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night.
fly. I believe I can fly. I believe I can fly. Саня, ты бачил? Да. Надо делать вот так. А ти не зловиш! Що, що? Я вам так скажу, що воно, звісно, так. Та, в принципі, я і не боявся ні разу. Коли ви вперше стрибаєте з подібної атракції, банджі-джампінг, головне – це сила, впевненість в собі, в своїх силах. А головне – це довіряти інструктору, який проводить тобі інструктаж, техніки безпеки. І запам'ятайте, найважливіше – сходіть в туалет до прыжка. Три притула, арочний міст, 40 метрів. Дякую! Саня, забери в нього штурвал. Чуєш ти, мажор, ми тут археологами стали. І що? Ти знаєш, ми бачили човен, якому 8 метрів. Розумні люди кинули в воду, що ти подивилась на історію. Не треба зараз після цього себе археологами називати. У мене теж є сертифікат, але я ж не хвалюсь. Про що ти сертифікат? Про все, про все. Ой! Добре, а так от цариць обов'язково за декольте. Йду до вас, ей! 3, 2, 1, чомп! Моя школа. В двох словах, сказати, що там було? Розказуйте. Отже, я пірнув перший. Ну, треба було розвідати. А, то ви не разом пірнали? Ні, не разом. Ти ж човник, невідомо скільки років, 500, 600, 700, ну, кажуть, або середньовіччя, або 10 століття. 10, 11 століття. От. Доторкатися до нього не бажано, бо може розколотись. Тому дубовий, що весь натов... цільний, видовбаний. Круто. От, і він на дні лежить, 8 метрів, такому, ну, я обійшов, принаймні, я в нього заліз. Зсередини, там така дюра, дістав рака їй, кажу, я тобі скарб приніс. Такого, як клешня. А чому одна клешня була? А другу десь в бою загубив. Чекай, а де рак? Викинув. Нащо, то ми його не з'їмо сьогодні? Не з'їмо. Ти ще голодний? Та кажи, лобстер? Та досить. Він великий такий реально був. А я покатався по Дніпру. Я сам кермував, а ще я дивився на острів Хортиця і на Запорізьку Січ з Дніпра. А ще ми підплили до греблі. А ще ми були в найбільшому в Європі шлюзі. А ще ти мажор і боягуз. Бо нам під водою було дуже цікаво, правда, Валь? Команда екстремалів. Добре, класно. Давайте, нам треба вибрати диктатора дня. Тобі подобалось на Хортиці? А під водою? А тобі? А хто нас сюди привіз? Ну, ти диктатор. Класно. Але вибач, будь ласка, ти мене... По голосі вже є. Ти мене при всю країну обізвав боягузом. Так. Сергій Притула, тим же... Ну? Що? Здійснив приток. Ти стрибав з моста? 40 метрів. Реально? Та от, дата прыжка, 8.07. Я вибачаюсь. Я беру свої слова. Реально? А можна я що дивлю? 40 метрів отак от, як одна мить. 4, 3, 2, 1. Екстрим сьогодні переміг якісь там... мажористі, лакшері, оце от відпочинок. Ладно, ти хочеш бути, диктатором, будь диктатором. Все, тащи. Я не проти.
Я тебе доганяю! Сфоткатись на фоні кабріолета 5 гривень, сфоткатись в кабріолеті 10. Та ти бібка фоткає 20 гривень.